Усім привіт! Сьогодні 1 жовтня 2024 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні на майже добудованій новій автомобільній розв'язці на перетині вулиць Богатирська та Полярна. Також в цьому огляді ви побачите перебіг робіт з капітального ремонту вулиці Богатирська. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту avdokushin.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Полярна і вулиця Богатирська. Цей огляд я вирішив розпочати на боці Мінського масиву через те, що на відміну від попереднього мого візиту сюди, я помітив тут деякі дрібні зміни. Ці зміни стосуються підвищення безпеки пішоходів. Скоріше за все, вони будуть розкритиковані нашими урбаністами, але я вважаю, що все робиться правильно. Зараз я вам показую, з'явився парканчик біля двох пішохідних переходів, для того, щоб люди не зрізали через проїзну частину собі шлях. Парканчик є як з цього боку, так і на тому куті. Тепер ми переходимо вулицю Полярну. Як бачимо, світлофори працюють. Працює навіть маленький велосипедний світлофорчик. І потрапляємо на протилежну сторону, де теж маємо паркан. Тут у нас є новий газон, є доріжки пішохідні, є велодоріжка. І я так розумію, щоб люди, зрізаючи, не витоптували газони і не потрапляли під колеса велосипедів та електросамокатів, їм зробили отаку штучну перешкоду. Отут ще бачимо додаткові секції, але я вам поки не можу сказати, чи це для того, щоб виставити їх отут, чи, можливо, хлопці, які ще працюють отам далі, приготували їх і не встигли перевезти, перенести собі до місця роботи. Ну і на цьому місці, приблизно навпроти зупинки громадського транспорту, це вже вимога безпеки, тому що в нас є крутий укіс, є високий бордюр, така сходинка, з якої можна випадково впасти. І далі також в нас доволі крутий укіс, тому там це вже дійсно заради безпеки, а не просто щоб захистити газон. І бачимо хлопців з компанії «Автомагістраль Південь», яка будувала цю розв'язку, яка зараз ремонтує капітально вулицю Богатирську. Вони цю роботу виконують. Скоріше за все, дотягнуть аж до кінця цього підвищення з крутим укосом. Сьогодні я трохи запізно сюди приїхав, вже 5 вечора, тому я не хочу йти в той бік, щоб шукати там якісь дрібненькі новини. І перейдемо одразу туди, де в нас будується Царнавіз і де ще не відкриті два бічні проїзди вулиці Героїв Дніпра. Також вже звідси я бачу, що випробували систему поливу зелених насаджень, тому що в нас схил на укосі зволожений. І там, де ця волога є, там більш буяє зелена рослинність якась. Бачу, що скрізь з'явилося багато дорожніх знаків. Тут є знаки і для автоводіїв, і для велосипедистів, і для пішоходів. І щось от таке в мене враження, що в такій кількості їх тут не було. Тому можу припустити, що за останній тиждень-два їх додали сюди. Тепер зазираємо донизу, всередину пелюстка розв'язки і помічаємо, що в хлопців з автомагістралі Південь тут досі існує містечко дорожників та мостовиків. Я вам про це вже розповідав, що, скоріш за все, воно тут залишиться і на наступний рік, тому що триває ремонт Богатирської, а там далі немає підходящого місця для його розташування. Ну, оскільки вже сюди підійшов, то вирішив, що це гарна нагода про це вам нагадати, щоб не було здивувань, чому хлопці все ще тут. До того ж, там далі в нас є ще один автомобільний шляхопровід по вулиці Полярна над залізницею. І нещодавно комунальна корпорація «Київавтодор» оголосила тендер на його капітальний ремонт. Ми ще, звісно, не знаємо, хто його виграє, але я знаю, що «Автомагістраль Південь» вже подала заявку на участь в цьому тендері, тому якщо це будуть вони, то їм буде недалеко передислокувати своїх мостовиків на наступний об'єкт.
Тепер ми дивимося на вулицю Богатирську і помічаємо, що тут змінилася схема організації дорожнього руху. Тобто відкрили отой дальній проїзд напрямку Вишгорода. Зауважте, що там в нас вже фінішний шар ЩМА, машини рухаються трьома смугами. Ну, а тут продовжують рухатися машини в бік центру по проміжному шару. Я поки що, на жаль, сьогодні не зміг поспілкуватися з керівництвом цього проєкту, ані по розв'язці, ані по ремонту Богатирської, тому заздалегідь вам нічого не можу розповісти, буду все коментувати те, що бачу. Принаймні, оскільки тут у нас така тягнучка з'явилася, то, скоріш за все, це пов'язано не лише з тим, що зараз така година, що більшість машин рухаються на Вишгород, але і з тим, що десь там є далі перелаштування напрямку руху на інший проїзд, і тому машини тут накопичуються. Бачимо, що вже змонтували бар'єрну огорожу на маленькому технічному тротуарі. І, до речі, ще хотів би уточнити стосовно того, навіщо цей тротуар потрібний. Я вам казав, що він має функцію полегшення обслуговування вулиці, але ви можете запитати, яким чином там люди будуть на ньому перебувати. Ну, от саме за захистом цієї бар'єрної огорожі, для того, щоб не треба було ходити зеленою зоною, якщо там десь щось робиться, прибирається або щось інше, для того, щоб не треба було багнюкою ходити, місити це все навесні чи восени. Тому технічні працівники Київавтодору, які обслуговують наші дороги київські, можуть ходити собі асфальтом. І з цього боку бачимо, що вже підготовлено все під асфальтування на технічному тротуарчику, але асфальту ще нема. На початку огляду я вам сказав, що оці бічні проїзди ще не відкриті, але бачу, що все ж таки там технічний рух дозволили, і навіть машини вже користуються розворотною петлею, але звідси навіть можу помітити, що ще немає фінішного шару ЩМА, тобто машини поки їдуть, але згодом це все буде перекрито для фінішного асфальтування. Також звертаємо увагу на те, що отут вже навезли чорнозем для зачорніння зеленої зони. І далі хлопці працюють на брукуванні підходів до пішохідного та велосипедного переїзду для того, щоб можна було перелаштуватися з того тротуару, з тієї велодоріжки на цей бік, щоб проїхати навпростець під шляхопроводами. Я вам про це розповідав. Зараз ми просто бачимо конкретну реалізацію цієї ідеї. Далі ми дивимося уздовж дороги Дублера в бік розв'язки з вулицею Логовою. І дуже схоже, що хлопці вже встигли нижнім шаром її заасфальтувати, цю дорогу. Але ми ще туди пройдемо, переконаємося в цьому. Також бачу, що вже зачорнили отут газони, все красиво зробили аж до того виїзду. І навіть трошки попрацювали за ним. Також вже звідси бачу, що заасфальтовані технічні тротуарчики, в тому числі, вони обходять всі паркувальні кишені, і нанесена розмітка на велодоріжку до отого виїзду найближчого. Якщо придивитися, ми бачимо, що і з цього боку, і з того боку продовжуються роботи зі складання царнавісу, причому там вже теж додалася ще одна секція, але ми трохи пізніше туди підемо. А зараз я хочу перетнути проїзну частину для того, щоб показати вам перспективу в бік Вишгорода, вулиці Богатирська. Тепер ми знаходимося на іншому боці шляхопроводу. Дивимося на дорогу Дублер в напрямку Вишгорода. Бачимо, що за першим виїздом з двору вона перекрита, працює дорожня техніка. Здається, там вже встигли заасфальтувати. Нагадаю, що ми бачили асфальт лише до цього виїзду під час попередньої зйомки. Також заасфальтовано маленький технічний тротуарчик. Тут вже був заасфальтований тротуар, але скрізь додалося чорнозему. Оцей острівець зачорнили, але схоже, ще будуть досипати по центру. Отут під нами зачорнили газон, але я не можу вам сказати, чи буде тут ще довозитися чи ні. Це ми зможемо з'ясувати, коли опустимося донизу. Отам бачимо, роботи з озеленення проводяться біля спортивного та дитячого майданчика. І між технічним тротуарчиком та велодоріжкою теж навезли кубки чорнозему.
Ну і тут вже трохи зблизька бачимо, як хлопці продовжують складати цар-навіс. Тепер я посунувся трохи вбік для того, щоб проглядався весь дублер. Ми бачимо, що те, що схоже на асфальт, воно продовжується до кінця оцього нового високого будинку. А за цією діляночкою йдуть земляні роботи. Працює екскаватор, ще один екскаватор, далі ще один екскаватор. Здається, бачу бульдозер. Отже, зараз підемо дивитись, що там відбувається. Відбувається там якийсь екшен. І тепер ми дивимось уздовж вулиці Богатирська. Нам стає зрозуміла причина цієї тягнучки. Ми бачимо, що на тому переїзді, де раніше було прилаштування на цей проїзд, зараз все навпаки. Одна смуга йде в бік Вишгорода, одна смуга в бік центру. Трохи от там виїжджають з дублера машини час від часу. І бар'єрна огорожа, як я бачу, тільки до цього переїзду. І ще кілька секцій змонтовано далі, потім її нема. В той же час оцей проїзд у нас перекритий. Якісь роботи там йдуть. І, скоріш за все, зараз опрацьовується та 300-метрова ділянка, яка примикає в нас до розв'язки з великою кільцевою дорогою. Також отут на передньому плані бачимо, працює екскаватор. Я вам казав, що після того, як тут робили перепрофілювання дороги, то доведеться досипати оцю зелену зону, і він потрохи цим займається. Ну, поки що я бачу, що він підгрібає під бордюрчик тротуару технічного ґрунт, але потім буде засипатися тут все новим чорноземом. Ну, якщо придивитися отуди вдалечінь, то можемо помітити, що вже облаштовують технічний тротуарчик і з цього боку, і з протилежного боку цього проїзду від Вишгорода до центру. Тепер ми повертаємося до нашого цар-навісу і поки що встиг помітити, що працівники автомагістралі «Південь» зараз займаються ще і опрацюванням деформаційних стиків на оцьому бортику. Нагадаю, що ми вже знаходимося на насипі, а насип в нас обабіч оточений монолітними підпірними стінками, які монолітилися окремими захопками і залишені деформаційні стики. Тепер їх треба закрити спеціальною мастикою. Отак потрохи пошарово їх замазують. Так, тут хлопці монтують якісь перетинки. Дуже цікаво собі уявити, як це все буде, але поки важко. Помічаю я, що із цього боку і з цього боку у нас навіс складається з різних частин. Скоріш за все, це пов'язано теж з термічними деформаціями. Тобто от в нас одна частина, щось теж схоже на деформаційний стик. Після цього ще одна частина, що в нас посередині буде, як і раніше, я поки не знаю. Ну, а далі в нас навіс такими сходами спускається, вже повторюючи рельєф насипу. До речі, цього ми ще не бачили, тому що зараз у нас крайня частина навісу вже майже перекрила майданчик зупинки майбутньої. Зараз отут роздивимось, вже ближче до нас. Бачу, сходи ще не дооблицювали. Оце мені навіть важко сказати. Ага. Ото сходинки, а оце, ну, може сходинки, а можливо це для облицьовування парапету граніт. Ну, принаймні ми бачимо, що тут розраховано на те, що багато людей зможуть вкриватися від негоди під цим навісом і чекати на громадський транспорт. Все ж таки, з такого ракурсу бачимо, що ці плити – це теж сходинки, тому що в них велика товщина, для того, щоб вони не ламалися. Ну, а отут в нас облицювання йде 6-сантиметровими плитами, ну, тут я їх поки не бачу. Ну, і нарешті можемо припустити, що навіс нас буде захищати від негоди повністю цей майданчик, тому що отут ми бачимо шпильки під останню стійку,
І, скоріш за все, там буде ще якась консольна частина, яка повторюватиме оцей скіз. Бачимо, що оцим боковим проїздом теж в нас відкрито технічний рух, але з обмеженнями. Тепер ми перебуваємо в переході, бачимо оце приміщення під електрощитову, про що нам каже кількість гофр. Зараз проводяться тут малярні роботи для того, щоб вже заповнити його якимось обладнанням. Всього ж, нагадаю, в переході будувалося три приміщення. Одне електрощитова, ще одне незрозумілого призначення. І отут буде насосна станція для системи поливу зелених насаджень. І хлопці мені щойно сказали, що в них є завдання всі три приміщення привести до ладу, щоб там можна було щось розміщувати в них. Тут вже красиво виглядає навіс, тому що маємо готові майже сходи за виключенням цього парапету. І навіть я вам показував, що змонтували перила. На годиннику 6 вечора. Я не знаю, чи працюють тут хлопці до 7, чи є в них нічна зміна, подивимось. Але вже одразу готую вас до того, що робота зараз може припинитися. Іду велодоріжкою, бачу, що розмітка нанесена холодним пластиком. Все, як то кажуть, по-багатому. І ось цей клаптик брукування, який я вам показував з шляхопроводу. Тут бачимо, на переїзд вже заасфальтували з'їзд. От я не знаю, коли я щойно фільмував попередній огляд на Луговій, то мені здавалося, що там ще перекритий в'їзд на цей дублер, але от бачу, машини їдуть. Ну, можливо, це з порушеннями вони сюди просочилися. Іду дублером, бачу обабіч його заасфальтовані технічні тротуари. Я вам про це казав трохи раніше, а далі поки що їх немає. Але в той же час я вірно сказав, що за завершенням цієї ділянки, яка в нас стосується будівництва розв'язки, вже є перший шар асфальтобетону на ділянку дублера, яка стосується капітального ремонту вулиці Богатирська. Тут я не знаю, чи буде, чи не буде тротуар, тому що тут трохи різний проєкт відрізняється від проєкту розв'язки. Я вам казав, що тут, наприклад, у нас два шари асфальтобетону буде всього, включно з фінішним щима. Там в нас три шари, включно з фінішним щима. Можливо, і по технічних тротуарах теж є різниця. От зараз ми дійшли до заправки. Все проглядається добре до кінця ділянки. Асфальт скрізь на основному проїзді. Бачимо, тут ще працює маленьке навантаженятко. Схоже, воно займається з хлопцями разом монтажем бордюрів. Я думаю, туди йти немає сенсу. І отам на кінці ділянки я бачу водоналивні блоки стоять і якийсь круглий знак. Можу припустити, що це глина, тобто заборона в'їзду, але все одно сюди машини просочуються. Ну, ми пам'ятаємо, що тут пускають деякі машини на заправку, але дехто цим обмежується, а дехто їде далі в бік розв'язки. Ну і більше такої серйозної роботи ми тут не спостерігаємо. Дуже багато хлопців заморочок за цими округлими формами, з пониженнями переходів, за такими маленькими острівцями, але такий тренд зараз. З іншого боку, все це виглядає потім дуже красиво. Тепер ми знов повернулися до нашої розв'язки, стоїмо на розворотній петлі, бачимо, що доволі активно користуються нею автовласники, але я помітив ще дещо. Ті машини, які порушують правила, заїжджаючи з напрямку Лугової, вони часто продовжують їх порушувати, повертаючи от сюди і їдучи проти напрямку руху, що може бути небезпечним. Тому дуже сподіваюся, що ті люди, в чиїй компетенції прибуває це питання, звернуть на це увагу. Тут у нас, як і було, два шари асфальтобетону, не вистачає третього щима.
Отут вже зачорнили, все розрівняли, але от я не знаю, воно виглядає трошки нижчим, ніж рівень бордюру, тому напрошується ще підсипати. Ну, чи будуть тут це робити, чи просто скриється все травою, поки не можу вам сказати. Далі ми дійшли до першого заїзду у двори між новим високим будинком та тим будинком, що побудований в нас в межах розв'язки. І далі переконуємося, що дійсно встигли хлопці вкласти асфальт. Це перший шар асфальтобетону з двох. Тому що не вистачає в нас одного шару. Це ми можемо перевірити по бордюрах. Отут, схоже, готують місце під технічний тротуарчик. Такий висновок я роблю з того, що з протилежного боку вже виставили бордюрчик під нього. І поки що в нас тут активно йде робота, хоча на інших ділянках, схоже, вона вже потроху завершується на годиннику о 6:30. Тут щось багато так робили ґрунтозаміщення якогось, не знаю через що, можливо щось провалювалося, тому що бачимо, який перепад. І ще на додачу використана геосітка, що теж зазвичай застосовується на непевних слабких ґрунтах. Це в нас відсипають шар ЧПС, і ми бачимо, що щойно від'їхала вантажівка, і одразу коток заходився продовжувати свою роботу. Ну і давайте зафіксуємо, де зараз ідуть роботи і де ще можна проїхати. Отже, до першого в'їзду у двори, з якими ми пройшли, можна доїхати легально. Тут ще трохи можна на новий асфальт просочитися, але далі їхати вже нема куди, тому що перекрито наступний виїзд з двору і перекрито заїзд до гаражів. В той же час у нас тут є широкий хідник, хоча хідниками їздити не можна, але я бачу, що його там попереду їздять машини і можна проїхати аж сюди, в цей гаражний кооператив, та далі проїхати і якось попід парканчиком заїхати у двір. Відпрацювала на сьогодні фреза, їде на нічний відпочинок. Це означає, що щось тут фрезерувалося і, схоже, знімався шар асфальту отам далі. Ну, тут же все, як бачите, так капітально розкопане. Сюди вже завезли бордюри. Ага, отут дійсно фрезерувалося щось, не повністю. І там стоять блоки, але я бачу, що декого пропускають, скоріш за все, отут в двори можна заїхати. Ну або, як я кажу, і ви зараз це бачите, користуються хідником. Це в нас оцей перший суцільний масив гаражів. І далі починається наступний. І от ще машини їдуть звідси. І там вже приїжджають на відкриту частину дороги. Ну, а дехто скакає по штучних сходинках, які утворила фреза. Ну, тут бачимо, що догризано до щебеневої подушки, а в цілому десь сантиметрів 18. Знято асфальту, і це, схоже, практично повністю той шар, що тут був. І отут ми маємо в'їзд в наступний гаражний масив. Тобто до цього місця в нас перегороджено, а далі поки що все відкрито. Тепер ми дійшли до з'їзду з дублера на Богатирську, і тут, схоже, все те саме, що я вам показував у попередньому огляді, який робив тиждень тому. Тобто нижній шар асфальтобетону, все перекрито, але от там, бачу, проїжджають машини. Це в нас вулиця Озерна і з'їзд, схоже, в якості технічного руху трохи відкрито. От хіба що ми пам'ятаємо, що в попередньому огляді я вам показував, що тут щойно-щойно поставили на це вирізане місце люк, а тепер його забетонували, готують до подальшого асфальтування.
І я не помилився, тобто тут обмеження прибрали, і люди можуть з Озерної з'їхати до напрямку Вишгорода. Тепер ми переходимо через Богатирську, бачимо, що аж до сюди доасфальтували технічний тротуарчик. Це ми навпроти цього з'їзду. По тій стороні я вже не піду туди далі, тому що там ми вже майже все бачили. Ну хіба що констатуємо, що в тому напрямку технічний тротуар не заасфальтований. Ну це в нас проїзд з напрямку від Вишгорода до центру. І в цьому місці був так званий, як хтось мені написав у коментарях, трамплін. Тепер все це розібрано. Бачимо перепад висоти. Я думаю, що до 1.5 метрів, певно, тут буде все перепрофільовано. І роботи вже немає, звісно, тому що на годиннику 7 година. Але корито зроблено, якось порозрівнювали пісок і далі готуються відсипати все, що треба, зазвичай. Так само це в нас був переїзд з Богатирської на Дублер. Він теж розібраний до щебеня. Там далі поки що Дублером можна проїхати, але мені казали, що найближчим часом його будуть теж перекривати і якимись ділянками робити, так само, як і дорогу Дублер з того боку. І оскільки, як то кажуть, вже ніхто нікуди не поспішає, то я вирішив дійти до розв'язки з Великою кільцевою дорогою і показати вам, де зараз можна проїхати, а де все перекрито. Йдемо уздовж корита. Тут бачимо підготовчу роботу до прокладення комунікацій, гофри під електрику, колодязі під систему водовідведення. І далі бачимо великий бетонний фундаментний блок від компанії «Бетоненерго». До речі, нагадаю, що це наші старі знайомі. Я в них був на заводі, де вони виробляють різні залізобетонні вироби. Показував, як працює цікава машина для вібраційного формування бетону. Цей огляд є на каналі. І от що це таке? Зазвичай таке використовується в кількості 4 штук для того, щоб сформувати фундамент під величезні металеві опори ЛЕП. Але в даному випадку, як мені хлопці з автомагістралі «Південь» розповіли, один такий блок, він утримує консольну таку конструкцію, на якій зазвичай вішаються над дорогою якісь знаки або вказівники, або табло, або щось ще таке. Таких ми тут зустрічали кілька і вже навіть бачили, де вони були використані. Тут щось подібне теж буде. А з того боку бачимо багато бордюрів та бордюрчиків. Це означає, що хлопці з автомагістралі «Південь» не збираються зволікати і тривалий час робити незручності для водії. Все швиденько зроблять і пустять рух. Вже, сподіваюся, це буде до того, як почнуться дощі, морози, щоб вони змогли все якісно зробити. Чому я згадав про морози? Тому що сьогодні в нас вже, ну, певно, другий день такого пониження температури. Зараз десь плюс 16, ну, а вночі температура опускається приблизно до 10 градусів. Це ще не морози, але вже природа нам нагадує, що незабаром справжня осінь. Попереду ви вже бачите розв'язку з Великою кільцевою дорогою. Помічаємо, що відкрили хорду з Богатирської в напрямку Оболонського проспекту. І нагадаю, що тут в нас такий був криволінійний заїзд, наче на оцей Дублер, який вже кудись туди пішов далі в промзону. І от його теж розібрали. Тобто зараз не можна тут проїхати. Ну, власне, навіть якби його не розібрали, то все одно основна частина дороги теж перекопана. І зараз я перебуваю навпроти Вогівської заправки і по зовнішньому вигляду схоже, що вона не працює, тому що до неї перекрили всі під'їзди. Я туди вже не піду, там в нас десь на Великій кільцевій дорозі розпочинається хорда, яка має сюди вивезти, і, скоріш за все, вона там перекрита. Хоча фізично тут проїхати можна, тут теж можна проїхати, але там в нас теж перекриття, тобто якщо сюди вирішиш їхати, для того, щоб потрапити на заправку, то доведеться порушувати правила. А, звісно, я такого нікому не рекомендую. Все, ми з вами дійшли до кінця розібраної ділянки.
Я так розумію, що, власне, ремонтна ділянка в нас, ну, можливо, ще трохи далі. Це якщо за аналогією з тим, що було з того боку. Ну, а можливо, це вона і завершується. Тут у мене точної інформації немає, тому що мені казали хлопці, що тут є якийсь сув по розташуванню границі ділянки по проїздах різних. Ну, я думаю, що ми наступного разу це перевіримо. Принаймні, от я бачу, що тут все ж таки не дуже в гарному стані асфальт. І, можливо, це буду точно переробляти, а от там незрозуміло. І бачимо, хтось все ж таки їде сюди. А для чого він їде? Можливо, на заправку намагається заїхати. Ну, важко сказати, чи йому пощастить, чи ні. Тому що, ще раз повторююся, заправка виглядає мертвою. З заправкою не пощастило, але хлопці знайшли собі проїзд. Причому, схоже, що тут не вони одні так їздять. Тобто, все ж таки можна переїхати на дублер, якщо прорватися там через кордон, який запирає хорду з боку Великої Кільцевої. Ще раз хочу наголосити на тому, що нікого не закликаю порушувати правила дорожнього руху. Навпаки, дотримуйтеся їх. Але, як оглядач, просто констатую, які способи люди собі знаходять для того, щоб потрапити куди їм треба, навіть незважаючи на заборони. І хтось в мене питав, отут, що за роботи були, і нагадаю, що тут був якийсь хідник, це ми, щоб ви зорієнтувалися, стоїмо все ще неподалік від розв'язки, від хорди, там, де вона завертає. І цей хідник розібрали, але от я тут дивлюся, як він йде, дивлюся, що далі, і схоже, що ця робота поки що не стосувалася ремонту Богатирської та дублерів, а це там, де ДТЕК в нас перекладав свої кабелі. Ну, а чи оця частина дублера стосується Богатирської чи ні, це я теж, думаю, я для вас згодом дізнаюся, якщо вам дійсно це цікаво. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushin.info. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!